першу лекцію по курсу «Функціональне програмування». Тема сьогоднішньої лекції – списки. Ну, а зазвичай ви бачите чотири основні питання, які я сьогодні планую розглянути. Перше питання пов'язане з функціональним програмуванням. Ну, скажімо так, це історичний огляд невеличкий. Математична основа функціонального програмування, а вона така є, це декілька моделей обчислень, в основі яких лежить поняття функції. Дві з цих моделей найбільш відомі – лямбда-числення, створене Чорчем в 1932 році, і частково рекурсивні функції, одночасно їх створили, так сказати, Гёдель і Кліні в 1936 році. Нагадую про них, чому? Тому що вам про них або будуть розповідати, або згадають в курсі математики, в курсі теорії алгоритмів і матлогіка. Обов'язкові речі. Функціональне програмування виникає паралельно з імперативним програмуванням. Все, що ви працювали до сих пір в програмуванні, на 90% це імперативне програмування. Ви, наскільки я знаю, вашу програму вчили, вчите Java. Зараз підключається, чи вже підключилось на другому курсі C++. Ну, от поки це такий ваш джентльменський набір. Дивіться, що все це імперативне програмування. Тобто програмування, в якому є змінні, і з ними щось робиться, їм присваюється значення, міняються їхні значення і так далі. Перші мови імперативного програмування виникли в середині 90-х років. В Радянському Союзі це була мова адресне, це було адресне програмування. Автор цієї мови відома вчена Ющенко Катерина Лугівна. Вона працювала в Інституті кібернетики. А в Сполучених Штатах Америки в цей час основна мова, яка використовувалась, Fortran, а також паралельно використовувалась мова COBOL для економічних розрахунків. От це перші мови програмування. Але вже в 58-му році, тобто десь буквально через 2-3 роки, з'явилася перша мова функціонального програмування, яка називалася LISP. LISP – це абревіатура від LISP Processing – обробка списків. Автор цієї мови – Джон Маккарті. На той час він працював в Масачусетському технологічному інституті в МІТі і займався розв'язанням задач, пов'язаних з штучним інтелектом. Але йому не підходили всі мови, ті, які могла запропонувати на той час середовище програмістське, і він просто взяв і створив свою мову, яка орієнтована на розв'язування задач штучного інтелекту. Мова оказалася настільки зручною, що вона деякі, якщо ви полазите, почитаєте в інтернеті, то ви знайдете таку фразу, що ця мова стала певний час чуть не релігією була. Ну, насправді ця мова притягнула в середовище програмування дуже багато математиків, що, звичайно, було на користь як програмування, так і математиці. Поки все. Значить, 30 років, от це паралельно розвивається імперативне програмування і функціональне програмування. І там з'являється маса нових мов програмування, ведуться постійно дослідження. Але ж тоді не було інтернету, і інформація всі обмінювалася тільки на міжнародних конференціях. Так от, по функціональних мов програмування виникає, за 30 років виникло настільки багато, що вони вже створили такий, так сказати, зоопарк. Ну, були самі різні мови функціональні, були відкриті, були, так сказати, комерційні, за які треба було платити. Все це привело до того, що в 87-му році на міжнародній конференції по функціональним мовам програмування було прийнято рішення створити комітет, який би розробив відкритий стандарт мови функціонального програмування. Тобто стандарт мови функціонального програмування, на якому можна було там демонструвати програми, виступати і на який би можна було посилатися, а відкритий – це значить, що він повинен бути безкоштовним.
В 99-му році буде, цей комітет опублікував велику, так сказати, публікацію The Husker 98 Report, яка містив повну офіційну версію функціональної мови Husker. Це й була, був той самий стандарт, який запропонували програмістській спільноті. Значить, назва мови – це просто, бачите, ім'я американського логіка, математика і логіка Husker Curry. Curry – його прізвище, а Husker – ім'я. У вас може виникнути запитання, чому назвали мову іменем, а не прізвищем. Ну, проблема заключалась в тому, що прізвище Curry на той час математику вже використали, введя термін карірування функції. Ну, дійсно, такий великий вплив оказав цей вчений на математику і на логіку, тому прийшлося взяти його ім'я для того, щоб назвати мову програмування. На сьогодні що ми маємо? Проскакую, так сказати, що як розвивалося. На сьогодні ми маємо таке. Основна реалізація Haskell, оптимізуючий компілятор, який називається GHC, Glasgow Haskell Compiler. Значить, цей компілятор включає в себе так називаємо інтерактивне середовище розробки або інтерпретатор. Тобто Haskell одночасно є версія його компілятора і інтерпретатор, таке поєднання, симбіоз. Розповсюджується Haskell через Haskell-платформу, сайт відповідний, на якому знаходяться базові дистрибутиви для розробників, які працюють в Haskell. Там є викладається завжди три версії під різні операційні системи, під Windows, Mac і Unix. От така короткий огляд. Звичайно, на сьогодні функціональне, ну і не тільки на сьогодні, а ну, в першу чергу на сьогодні, функціональне програмування не обмежується Haskell. Просто ми будемо вивчати Haskell. Чому? Тому що, ну, стандарт. Так що тут є беззаперечна логіка. Ну і насправді це, на мій погляд, найкраща мова функціональне програмування по масі причин. Ну, крім того, є ще які мови. Я просто згадаю тільки ті, які ви чули, і які, на яких програмують. Значить, є мови схеми і Common Lisp. Це дві мови, які до сих пір на них пишуть програми. Це сучасні версії того самого Ліспа, який створив Маккартні, ще там Генгенський, перші мови функціонального програмування. Дуже зручна мова і, так сказати, бачите, живе в своїх нових різних варіантах. Значить, є дві мови програмування на основі джавовської віртуальної машини. Ви вже про них наверняка знаєте, десь вам згадували про них. Clojure – це чисто мова функціонального програмування. Вона більше схожа на Lisp, така, так сказати, в сторону Lisp дивиться. І Scala. Scala – це мова, яка поб'єднує, орієнтується на функціональне програмування і об'єктно-орієнтоване, такий симбіоз. Ну і ще згадаю мову F-Sharp. Да, ця мова взагалі орієнтується на три різних напрямки, на три парадигми. Функціональне, процедурне і об'єктно-орієнтоване програмування. Ну, характерна її особливість, її підтримує Microsoft. Тому вона в хорошому стані, мабуть, в одному з найкращих. Ну, давайте подивимося на Haskell. З Haskell виникла два слова, така цікава ситуація. Зазвичай так же історично склалося, по крайній мірі, з імперативними мовами програмування. Дуже багато створювалось різних комітетів, так сказати, груп, які б створили, ну, якщо не ідеально, то хорошу мову програмування імперативно. Ну і були створені дійсно хороші мови, Algol, так сказати, ADA, от такими комітетами, але всі вони не прижилися. Ну, якось так вони вмирають потихеньку і залишаються от там на полицях. А з Haskell ситуація оказалася якраз позитивна. Будучи створений штучно, ну, от таким комітетом, Haskell живе до сьогодні. І Haskell насправді лабораторія функціонального програмування. Всі новинки функціонального програмування, всі можливості, всі є в ньому, всі на ньому апробуються. От такий взірець. Тому його цікаво вивчати. На сьогодні
Існує друга версія, працюють на другій версії, вона називається основна версія Haskell 2010. Перед цим була версія Haskell 98, Haskell, який підтримував перше офіційне повідомлення. Після цього було ще друге офіційне повідомлення, от Haskell 2010, і от це є основна версія. Але це, як ви мені скажете, да, в Java, так сказати, скільки вже версій, там, мабуть, 11, да? І на порозі, мабуть, там дивиться нова, яка вже виглядає. Як же вони додають, працюють з новими властивостями і так далі. Ну, в Haskell це дещо по-іншому організовано. Насправді є одна основна версія, а є так називаємо розширення мови, прагми. Haskell дозволяє ефективно підключати от ці нові розширення, от, надаючи можливість користуватися ну, практично всіма новинками функціонального програмування. Деякі з цих прагм живуть і, так сказати, вже, мабуть, тільки на папері залишилися, але основна маса інтенсивно використовується. Ми навіть самі будемо використовувати деякі з них в певних роботах. Властивості мови Haskell. Отут вони перечислені, кожну скажу буквально одним словом. Строга типізація. Це значить, що кожен об'єкт в програмі має свій тип, і цей тип не міняється, і немає явного переходу, неявного переходу від одного типу до іншого. Стислість. Haskellівські програми дуже короткі. Досить сказати, що якщо ви візьмете бібліотеку яку-небудь ну, для порівняння на Java, ви ж Java вже багато працювали і вже знаєте багато бібліотек, то у вас ні в кого навіть не виникає бажання подивитися, як вона побудована. Чому? Тому що це маса тексту. Там, так сказати, мінімум 10, 15, а то й 20 сторінок тексту. Це мінімум. А то й більше. В Haskell ж, насправді, середня бібліотека займає буквально 2-3 сторінки. Все. А то й одну сторінку. Є ще такі бібліотеки. Модульність. Нічого нового немає. Як і в усіх мовах програмування, Haskellівська програма складається з модулів текстових. І тут те ж саме. Функція. Функція в Haskell це все. Це об'єкт обчислення, тобто функція, її основне призначення вирахувати. Функція може параметром бути іншої функції, і функція може в якості результату отримувати ще іншу функцію. Тобто функція на вході, функція на виході, і функція все це робить. Дивно, але звикнете. В цьому потужність Haskell насправді. Чистота. Абсолютна більшість функцій, з якими ви будете працювати, з якими працюють, це не такі функції типу методів в Java, тобто які там щось міняють значення змінних і так далі, і так далі. Ні, в Haskell абсолютна більшість функцій – це чисто математичні функції. Що значить чисто математичні? Математична функція – залежить тільки від своїх аргументів. Якщо ви викликаєте в математиці якусь функцію, даєте їй конкретні значення аргументів, то ви 100% знаєте, який буде результат. Бо вона залежить тільки від цих аргументів. Тобто детермінована, немає ніяких побічних ефектів, нічого не міняє. Дуже зручно і цим постійно користується, особливо для оптимізації. І останнє – відкладені ліниві обчислення. Ну, нічого вам не скажу про це. Ви з цим вряд ли зустрічалися, але це фішка Haskell, його плюс і його мінус. Відкладені ліниві обчислення – це значить, можна сказати так, що обчислення в процесі виконання програми, якийсь фрагмент програми чи операція виконується тільки тоді, коли в цьому виникає необхідність. До тих пір, поки необхідності немає, ніхто нічого считати не буде. От. Така абракадабра. Чисто зовнішнє, да? Давайте подивимося. Програма в Haskell. Набір текстових файлів, їх називають модулями, нічого нового немає. Кожний файл, а от кожний файл тут уже не так, як в Java. В Java кожний файл насправді містить клас, має певну структуру. Тут ні. Кожний файл – це просто список, набір означень. Більшість із цих означень – це просто визначення якихось функцій.
Опять-таки, більшість функцій, які визначаються в кожному з модулів, це честі. Не буду повторюватися, вже сказав. Але не всі честі. Є і нечисті функції, в частності, якщо ви берете якусь готову програму в Haskell, то в ній є обов'язково нечиста функція з іменем main, повна аналогія Java і C. І щоб виконати програму, треба просто вирахувати цю функцію main. Задайте в Java і в C. Тобто тут от якраз повна аналогія. Але ця функція main, вона нечиста, вона, так сказати, має побічні ефекти. Давайте глянемо зразу. З Haskell працюють, от стандартна робота в Haskell не така, як в Java. Деталі я на прикладах покажу все це на практичному занятті. Але в загальному виглядає так. Дивіться, програма складається з модулів. Кожний модуль містить список означень. Отут я написав простенький модуль. От він, так сказати, 5 рядків буквально. Да? Перший рядок. Модуль example v – це заголовок модуля, ім'я модуля, жирними літерами службові слова. І два означення. Кожне означення містить два рядки. Перший рядок указує тип того об'єкта, який ми визначаємо. X – це змінна ціла. Другий означення div3 – це функція, точніше, навіть предикат, який по цілим значенням повертає логічне значення. А другий рядок – це просто формули, які показують, як вони вираховуються. Як вираховується значення x, це просто звичайна формула, і як ви обчислюєте функцію div3, в залежності від її аргумента y. Дещо незвично, немає дужок, на відміну від звичайного програмування. Ім'я такого модуля, от этот модуль розміщається в одному текстовому файлі, і ім'я цього файлу ви вже можете зобразити таке ж саме, example, тільки розширення його HS. Аналогія з C, аналогія з Java, тут нічого нового немає. Як працюють, як тестують отакі от модулі? Значить, насправді, для того, щоб тестувати, самі ви бачите, тут навіть, щоб потестувати от ці дві формули, нічого, ніякої інформації, крім того, що є в цьому модулі, не потрібно. Мод – це ім'я функції, залишок відділення Y на 3. Тому тестують їх найчастіше в інтерпретаторі. Інтерпретатор, всі інтерпретатори насправді, ну що я знаю, по крайній мірі, вони працюють по принципу REPL. От давайте подивимося, тут в уголку, значить, на малюнку. Конкретний приклад роботи інтерпретатора Haskellівського от з цим модулем example. Я його виконав і зняв просто-напросто скріншот. І так, визивається інтерпретатор, він називається ZHCI з командного рядка CMD. Я просто набираю ім'я інтерпретатора, він запускається, виводить запрошення. Ну, насправді, тут іще так йде довгий чином, іде ж понятно. Каталог, в якому каталозі все це знаходиться, і виводить в запрошенні отаку от слово «прилюда». «Прилюда» – це він просто показує, що він підключив бібліотеку, з якою можна працювати. Вона завжди на автоматі підключається. Ви просто набираєте, в даному випадку я набрав вираз, як в калькуляторі, і він мені його вирахував. Тобто, в принципі, робота як калькулятор. Ви набираєте любий вираз, він вам, якщо він може його вирахувати, він його вирахує. Якщо ні, він видасть повідомлення, чому він не може. Але серед, крім такої функції калькулятора, коли ви просто пишете вирази і він їх вираховує, у нього є деякі команди, які він може виконати. В даному випадку, наприклад, я написав команду 2.l. Ви вже, може, зобразили. Це команда load – завантажити. І далі указується ім'я от цього модуля, який я хочу завантажити. Він виконує цю команду, просто завантажуючи модуль. Після цього запрошення міняється, тепер з'являється ім'я модуля, показав, він тим самим показує, що він завантажив модуль. Якщо ви ще один завантажите, появиться ще одне ім'я, він зараз виводить ту інформацію, яку він завантажив. І тепер ви опять-таки пишете ті ж самі вирази, але тепер можете використовувати об'єкти, які є в цьому модулі. В частності, написати x, він вам вирахує значення цієї змінної, 43, визвати функцію div3, значить,
дати в якості параметра x, він вам поверне результат її обчислення. От, це вам приклад роботи з Haskell. І найчастіше так з ним працюють, і в 90% все тестують, створюють програми і так далі. Дуже зручно насправді, самі побачите це. Ну, це за рахунок того, що насправді в модуль, в кожний модуль, входить просто набір значень, які є, або зміни, або функції. Що далі буде робити? Я, значить, зараз, буквально, так сказати, наступне питання, я тут декільких, за 10-15 хвилин, постараюся показати вам деякий мінімальний джентльменський набір засобів, які схожі на відповідні засоби в мові Java. От, щоб ви могли далі розуміти, як будуються функції, як працювати з функціями в Haskell, і щоб ви могли виконати домашні завдання. На жаль, таких отаких засобів, які схожі на засоби в мові Java, мало, але їх досить для того, щоб щось можна було зробити. І так побігли на друге питання. От, називається воно «Вступ до мови Haskell». Лексика і синтаксис. Перш ніж писати любу програму, треба, чи функції, неважно що, треба ж розуміти лексику і синтаксис, з чого вона будується. І так, в Haskell, з одного боку, все просто, з другого боку, все складно. Просто, наприклад, чому? Ну, тому що відомо, що всі об'єкти, з якими ви можете працювати в Haskell, їх взагалі 6 видів. От дивіться, зміни. Там була змінна x, функції, була предикат div3, типи, теж були типи, там було int і тип функції, конструктори і класи не було, далі появляться. Класи, насправді, не радійте, що зустріли знайоме слово, це не ті класи, що в Java, це дещо інше. Ну, а модулі теж було. Модуль. Так що, все, інших об'єктів, які присвоюються імена, з якими працюють, в Haskell просто немає. Ім'я. В більшості випадків ім'я об'єкта – це ідентифікатор. Ну, можете взагалі вважати, що тільки ідентифікатор. Але тут є таке правило. Змінні і функції імена завжди починаються з маленької літери. А імена всіх остальних об'єктів, типи, конструктори, класи і модулі обов'язково з великої літери. Таким чином і компілятор, і програміст зразу знає, з чим він працює. Чи то це змінна і функція, чи то це щось інше. Зразу по першій літері. Написано, широко використовуються спеціальні символи. Тобто насправді деякі функції, імена деяких функцій можуть бути не ідентифікаторами, а одною або декілька спеціальних символів. Ну, щоб було зрозуміло. Насправді, плюс теж є функція, і тому ім'я цієї функції, бачите, записується через плюс. Дорівнює, не дорівнює, далі появиться, да? І тут вони тут є теж. Це теж функції, але у них імена не ідентифікатори, а спеціальні, послідовність спеціальних знаків. От це той виняток, де ім'я функції не ідентифікатор, а спеціальні символи. Ну, домовились так, щоб всі операції теж попали в функції. Коментарі. З коментарями нічого нового. Все точно так же, як в Java, тільки просто другі символи використовуються. Є однорядковий коментар, два знака мінус, і далі до кінця рядка пишіть все, що завгодно. Ну, в Java дві косих. Багаторядковий коментар. Відкриває багаторядковий коментар пара фігурна дужка мінус, закриває мінус фігурна дужка. Ну, опять така аналогія з Java, тільки друга пара символів. Багаторядковий коментар може розташовуватися, займати, бути всередині одного рядка, відкусити, може декілька рядків займати, може один рядок весь зайняти. Те, чого немає, ви перший раз, можливо, зустрічаєтеся. В Haskell інтенсивно використовує двохвимірний синтаксис. Подивіться. От повернувся на попередню сторінку. Бачите, от этот модуль записаний з урахуванням двохвимірного синтаксиса. Ідею ви вже зрозуміли.
в кожному рядку пишемо, грубо кажучи, одне твердження – або тип, або як вирахувати, або тип, або як вирахувати. І все. Єдине правило, що все повинно починатися з одної позиції, в даному випадку з першої позиції. Можна було б почати все з другої позиції, але все повинно бути в стовпчик в одній позиції. Насправді це ж саме можна записати і точно так же, як в Java. От подивіться, отут внизу є така, да? Використовуючи фігурні дужки і крапка з коми. От, тоді цей модуль можна, я тут, наприклад, записав його в два рядки. От, після заголовка модуля відкриваюча фігурна дужка, потім в кінці закриваюча фігурна дужка. Фігурна дужка – це значить, що всередині буде перераховуватися якісь елементи. Перераховані елементи відділяються крапкою з комою. Все як в Java. Але такий запис використовується дуже рідко в Haskell. Зразу. Він залишений для того, щоб програми могли будувати програмні конструкції от таким чином. От вихід інших програм, які будують програмні конструкції, да, от це такий да. Поэтому, враховуючи те, що в нас двохвимірний синтаксис, дивіться, елементи, виходить так, двохвимірний синтаксис – це так. Якщо у нас є список певних конструкцій, от так, як в модулі було, то ми можемо записати їх без фігурних дужок і крапок з комою, просто в кожному рядку записуючи по одному елементу. Але якщо врахувати, що вони ж можуть вкладатися, одна конструкція в другу, ну, наприклад, в модуль може вкладатися інша конструкція, де теж є список певний, то для того, щоб відрізняти їх, всі елементи, які входять в одну конструкцію, повинні мати однаковий відступ. Тобто починатися з одної позиції. В нашому прикладі всі починалися з позиції першої. От ця ситуація, що всі елементи, які входять в список, повинні починатися з одної позиції, приводить до того, що в Haskell не бажано використовувати табуляції. Про це студенти забувають на перших порах, і абсолютна більшість помилок, особливо незрозумілих, коли ви починаєте писати щось в Haskell, пов'язано з тим, що ви просто забули, використали табуляції. І тоді порушується от этот двохвимірний синтаксис, і з'являються незрозумілі повідомлення про помилку. Насправді зовнішнє все виглядає коректно, але за рахунок табуляції помилки. Все. От це і весь синтаксис і лексика. Все остальне там нічого такого схоже на стандартне. Тепер базові типи. От базові типи теж в Haskell, тут нічого нового немає. Подивіться. От я їх тут перерахував, всі базові типи. Скалярні мається на увазі. Значить, дивіться, кожний базовий тип має своє ім'я. Ну, це альма-матір. Цілі типи, їх є два. Int і integer. Дійсні типи, їх є два. Float і double. Логічний тип один. Назва його bool. І тип символний char. Символ. Імена вам знайомі. Єдине, що все пишеться з великої букви. Тепер, яка різниця між int і integer? Int, значить, це цілі значення, які займають одне машинне слово. Тому, в залежності від машини, розмір може бути різним. Але це нікого не переймає, насправді. Завжди можна знати максимум, мінімум. І головне, що є тип, який використовується частіше, ніж int, тип integer. Інтеже, схожий тип є і в Java, в бібліотеці відповідній. Це цілі значення необмеженої довжини. Дійсні. Float і double, ну ви вже догадалися. Значить, плаваючі значення з плаваючою крапкою одинарної точності float і подвійної double. Прив'язано до машини. Булівське значення true і false. Точно так же, як в Java, але з великої букви. Далі ви побачите, вони пишуться. Char – це символи Unicode, як і в Java. Отут фрагмент. Насправді, дивіться, на сайті, на DistiDo, я разом з
слайдом, виклав і, так сказати, текстовий файл, він називається CS01List, який містить ці приклади, які тут я навожу. Його можна завантажити і погратися точно так же, щоб побачити от ці от відповіді, які в квадратиках на слайдах. І так, приклади констант записуються. Ціла константа i, int, мінус 78, подвійної точності d-double записується теж стандартно. Бурівське значення, бачите, b, змінна b, і присувається бурівське значення true, як і в Java, але з великої літери. От це от вам приклад конструктора, до речі, перший конструктор зустрівся. Насправді true і false – все конструктори. Char, ну, char символ і символ точно так же, як в Java. Приклад, в інтерпретаторі завантажується цей файл, це S0-list, і що виходить, коли визвати відповідно змінно. Як бачите, константи записуються точно так же, як і в Java. А тепер вирази. З виразами тут дещо поскладніше. Зараз поясню, чому. Значить, вирази будуються з даних та операцій. Операція в Haskell – це або функція, або оператор. Ну, що таке функція? Наприклад, mod – це функція, залишок відділення. А плюс – це оператор. Тобто оператори, насправді, це функції, які записуються спеціальними знаками. От просто, бачите, оператор – бінарна функція, назва якої містить лише знаки пунктуації. Особливість Haskell – виклик функції не має дужок. Div 5 на 2, от це вираз, який є функція div, яка ділення націло, яка ділить число 5 на 2, результат на 2, ну, бо націле ділення. Дужок немає, коми теж нема. Насправді в цьому записі, скажу вам зразу, я зараз вам переверну трошки, так сказати, може наоборот. Div – це ім'я функції, проміжок. Насправді це оператор виклику функції, 5 – це аргумент. Відтоді функція div застосовується до аргумента 5. Відтоді виходить деяка функція, яка опять проміжок, насправді це не проміжок, це оператор виклику функції. Ось ця функція, яка вийшла в результаті виконання функції div на 5, застосовується до цілого аргумента 2, і відтоді виходить результат 2. От така кухня. Ну, щоб вам це не дуже зрозуміло, поэтому дивіться на це просто. Да, так як в математиці, але нема дужок і коми. Поки так. Да, формат і позначення от цього оператора виклику прийшло з лямбда-алгебри, чи лямбда-числення, яке лежить в основі мови Haskell. Оператори мають звичайний вигляд. 5 розділити на 2 – це, як тут то було ціле ділення, а це дробове ділення. Пишеться через оператор. Порядок обчислення – теж традиційний. Дужки – те, що в дужках треба вирахувати в першу чергу. А далі виходить, якщо дужок нема, то у нас виходить послідовність операторів, тобто функції або операції. І в якому порядку їх вираховувати? Вначалі вираховуємо ті пріоритети, яких більше. А якщо в нас, вказується, підряд іде декілька операцій одного і того ж самого пріоритету, то тоді треба користуватися асоціативністю. Тобто кожна операція або ліва асоціативна, або права асоціативна. Дивимося приклади. І один. 5 помножить на 6 помножить на 7 – вираз. Дві операції однакового пріоритета, але множення лівоасоціативна, тобто ця операція повинна виконуватися зліва направо, значить спочатку 5 множимо на 6, потім 6 множимо на 7. Вираз ще один я розкажу, розберу по полочкам, як той казав. І 2 – це є значення і 1. Змінна і 1 плюс результат ділення 7 на 3 націло. Тут насправді є одна операція плюс. Ну, ви можете на перших порах дивитися так. Вначалі виконується ділення,
оскільки в операції застосування функції найбільший пріоритет 10, на саме висока. Поэтому вначале обчислюємо функцію, а потім виконуємо додавання. Хоча насправді тут два рази робиться виклик функції. Вначале викликається функція div, вона застосовується до аргумента 7. В результаті получається нова функція, яка потім застосовується ще раз до аргумента 3, і ми отримуємо те, що нам потрібно. Два наступні приклади проблем нема. G1 – змінна типу інтеже, і тут просто демонструється, що це таке. Ну от G1 підноситься в степінь, 2 підноситься в степінь 210, і то і виходить таке довге число. Ну, все це швидко робиться, так що не проблема. Булівський вираз, ну тут нічого нового немає, бачите. True або false, така ж сама операція є і в Java, і true. Пріоритети ті ж самі. Логічне і старше, логічне або молодший пріоритет. А от список операцій на цій сторінці весь, якими будете користуватися, по крайній мірі, на перших порах. Арифметичні операції, тобто ті операції, які застосовуються до цілих плаваючих, до чисел. Бінарні, плюс, мінус, множить, застосовуються до цілих і до дійсних. Ділення застосовується тільки до дійсних, це дробове ділення, тільки до дійсних чисел. Мод і div – це функції, які виконують ціле, обчислюють ціле ділення. Мод – цілий залишок, а div – ціле ділення виконує. Піднесення до степеня для дійсних і для цілих. Мінімум, максимум, ну, понятно, це функції, які з двох чисел знаходять менше або більше. Теж дійсні або цілі. Унарних операцій нема, тому якщо ви зустрічаєте десь мінус, то це можливо тільки у такому варіанті окремо мінус. Але тут мінус не, це не операція, це просто частинка константи від'ємної. Тут не, це не операція, це просто константа. А окремо, якщо зустрінете мінус, це помилка. От. Унарна операція є negate, функція. От це от вона міняє знак. Є функція унарна абсолютна величина і signum. Три математичні функції, знайомі вам, логічні операції логічне і, логічне або логічне і, виконується точно так же, як в Java. Not – функція унарна заперечення. Є шість операцій порівняння. Нічого нового, все як в Java, тільки позначення недорівнює інше. В Java знак оклику дорівнює, а тут обернена коса. Умовний вираз, як в Java. Е1 повинен бути логічним виразом, а Е2 і Е3 – любі вирази, любого типу, але однакового. Ну і понятно, як він зараховується. Значить, на відміну від Java, значить, тут сильно типована мова, тому неявно перетворити ціле число в дійсне чи наоборот просто неможливо. У вас такі задачки будуть зустрічатися, тому і тут треба явно робити перетворення. Для того, щоб перетворити дійсне число в ціле, є чотири операції, чотири функції. Truncate, round, float і selin. Ну, truncate і round тут, я думаю, по назві зрозуміло. Truncate просто відкидає дробову частину, ціла частина залишається, а round робить округлення. Float і selin – це насправді пов'язано з тим же самим, але там є різниця, коли ми працюємо з додатніми числами і з від'ємними. Декілька різних варіантів, тому виходить їх 4 таких функцій. Не 2, а 4. From integral – єдина функція, яка перетворює ціле число в дійсне. Одна сторінка. Як записувати функції в Haskell? І так, перш за все, синтаксис визначення і використання функції в Haskell відрізняється від традиційного математичного. Щоб було зрозуміло, про що йде мова, порівнюємо. І так, у нас є
Припустимо, f – це ім'я функції, x і y – це параметри змінні, ідентифікатори, а є a і b – це просто позначення виразів. Тепер дивіться, в математиці, да, ми як записуємо? Даємо визначення функції від двох змінних. F – це ім'я, далі перераховуємо її параметри, дорівнює, а тут стоїть формула вираз, вираз, який показує, як вираховувати значення цієї функції. От, як правило, в цей вираз є, входять x і y. І більше нічого. Для того, щоб вирахувати конкретну функцію, ми беремо f, беремо два вирази, які a і b, які задають значення для x і для y, і вираховуємо. От як це записується. Визначення функції і використання. В Haskell те ж саме визначення і те ж саме використання записується так. Ну, нема дужок, нема коми. F, далі перераховуються параметри через проміжки, вираз, який показує, як вичислити, обчислити значення функції f, і використання f, а потім через проміжки вирази, які задають аргументи. От така от різниця. На перших порах цього досить, а взагалі за цим лежить своя логіка, звичайно. Ми з нею розберемося в свій час. Отут я написав три приклади функцій. Div3. Функція, предикат, який був на попередній, ще в попередньому модулі. Значить, один аргумент, одна змінна, параметр x. Мод – це функція залишок відділення. Значить, беремо x, ділимо на 3, знаходимо залишок. І якщо цей залишок дорівнює нулю, то повертаємо значення true. Тобто, насправді, це предикат, який поверне true в тому випадку, коли аргумент кратний 3. От така ситуація. ADD – це функція, яка виконує додавання двох чисел. X і Y параметри, а тут формула, яка показує, як виконати додавання. Останній запис. Тут теж проблем нема. Значить, ADD5. Функція від одної змінної. Це просто береться функція додавання, число 5 і додається X. Дивіться, 6 рядків. В одному рядку дається означення функції, а перед цим стоїть означення типу. Тип функції позначається досить просто. Якщо функція має один аргумент, то перший тип, тут стоїть, це тип того, що на вході, аргумента, далі стрілочка і тип результата. А тепер дивіться, що тут написано. Функція від двох аргументів. Да? Перший тип указує перший аргумент, другий тип указує другий аргумент. А третій тип показує результат. Значить, per x int, y int. Ну, насправді це трактується дещо по-іншому, ну, щоб вам було зрозуміло. Ну і тут теж зрозуміло. Як ми будуємо функції в Haskell? Тільки таким чином, використавши вираз. І ви мене спитаєте, а що можна при цьому записати в вираз цей? Да багато чого. Для побудови функції в оцих виразах, які задають формулу, по якій обчислюють значення функції, можна використовувати умовні вирази, можна використовувати суперпозиції, тобто викликати інші функції, і головне, можна використовувати рекурсію. От вам приклад складної функції. Функція, яка рахує факторіал. Він вам відомий, таке ж саме можна і в Java написати. Факторіал від x це є, якщо x менше одиниці, то одиниця, а інакше x треба помножити на факторіал від x мінус 1. Відомо вам, ну, циклів нема, змінних нема, зате є рекурсія. Все, це той джентльменський набір, яким ви будете користуватися. А от про списки я постараюся багато чого розповісти, в мене ще там залишилося 25 хвилин майже. От я зараз про це буду стартувати. Значить, питання по поводу попереднього. Є там якесь? Ну, в принципі, або зрозуміло, або не зрозуміло зовсім. Так що тут така ситуація. Списки. Всі мови функціонального програмування в якості основного структурного типу мають списки. Так уже традиційно, починаючи з Ліспа, як мова функціонального програмування, значить, основна
складна, складний тип у неї – це список. Вказки не виключені. Значить, список – порядкована колекція елементів одного типу. Значить, отут я перечислив основні функції над списками, базові, як їх називають. Дивіться, є два конструктора. Конструктор, який будує порожній список, дві квадратні дужки, от тут є приклад. Конструктор дві крапки, який додає в список новий елемент. Я потім все це прокоментую, поки перерахую. Два селектора. Кожний список, перш за все, в функціональному програмуванні трактується просто. Він або порожній, або не порожній. Якщо список не порожній, то у нього є перший елемент, його називають головою, і є хвіст. Все остальне – список, хвіст. І таким чином виходить така ситуація. Порожній список будуємо за допомогою конструктора дві квадратні дужки. Якщо ми в список, який вже є, хочемо додати новий елемент, ми можемо додати тільки на початок, і для цього використовуємо конструктор дві крапки. От тут є прикладів багато, дві крапки. Кожна дві крапки, де стоїть, це додається в список, на початок списка новий елемент. Якщо ми хочемо список розкласти на частини, він насправді є, в нього є голова і хвіст, то голову можемо вибрати перший елемент за допомогою селектора функції head, а хвіст, все остальне, ми можемо вибрати за допомогою селектора функції tail. Але от ці функції head і tail працювати будуть тільки в тому випадку, якщо список не порожній. Значить, перш ніж їх застосовувати, треба бути впевненим, що список не порожній. Для того, щоб перевірити, що список не порожній, є предикат now. От це раз, два, три, чотири, п'ять – це просто типи. Тип конструктора заданий, тип описаний, тип одного конструктора, тип другого конструктора. Бачите, значить, конструктор дві крапки бере список, от це другий елемент. Да, тип списка позначається таким чином. Квадратні дужки, а всередині записується тип його елемента. Бачите, кожний список – елементи одного типу. Значить, ми пишемо, якщо хочемо вказати, що якийсь об'єкт там змінна, являється списком, ми пишемо квадратні дужки, показуємо, що це список, а всередині вказуємо тип одного елемента. В Haskell'я є так називаємо поняття параметричного поліморфізму. Я тут зразу про нього говорю, бо постійно буде використовуватися. Далі ми з ним детально розберемося. Тобто, коли я пишу квадратні дужки А, отак от, то це значить, що тип довільний список, довільний список, всередині якого може знаходитися будь-який тип, який завгодно. Цілі, логічні, функції, свої, інші списки і так далі, і так далі. Тип функції, от ці дві крапки. У мене є список елементів типу А, і я додаю новий елемент типу А на початок списку. Отримую новий список. Голова, head, селектор. Функція, яка вибирає в списку перший елемент. На вході список, квадратні дужки А, елементів типу А. На виході значення типу А, перший елемент списку. Хвіст. На вході список, А – це тип одного елемента. Відкидаємо перший елемент, виходить знову список, хвіст. Понятно, предикат null, на вході має список, а на виході повертає true або false. Тут приклади є. Тепер записуємо все це справу. Дивіться, що виходить. В Haskell'я використовують таку стандартний запис. Квадратні дужки, через кому перераховуємо всі елементи списку. Бачите, це список із 1, 2, 3, 4, із 5 цілих чисел. Це список із 3 символів А, Б і С. Але ви повинні розуміти, що от насправді отакий запис – це просто синтаксис шуги, те, що називають, тобто синтаксичний цукор. Запис отакий, от квадратні дужки, в яких перераховані символи А, Б, С, насправді це скорочення отакого запису. Взяли порожній список,
конструктор квадратні дужки. От этот. В нього додавали за допомогою конструктора дві крапки, один елемент, від того отримали список, який містить символ С. Потім взяли цей список, в нього додавали символ Б, отримали список АС. І після цього в цей список ще раз додавали ще один символ А, і тоді отримали список АБС. Зрозуміло, да? Значить, коли, кожен раз, коли я буду говорити синтаксис Шуге, це значить наступна, насправді така. Чому от такий термін? Термін синтаксис Шуге, це значить наступне. Якщо зустрівся от такий запис в програмі, то компілятор от такий запис перетворює от такий на автоматі. Тобто, насправді, компілятор, коли працює з вашою програмою, він працює не з такими записами, а от з такими. Він на автоматі, зразу зустрівши це, перетворює сюди. От це, що значить синтаксис Шуге? Насправді, це просто зовнішнє скорочення. Про рядки нічого не казав. Чому? Тому що, насправді, в Haskell є рядки. Тип рядків називається, має ім'я string, але все досить просто. Рядок – це просто список символів. Тобто string – це є просто список чарів. Все, на цьому закінчили. Далі ми будемо працювати і говорити про списки. І все, що кожен раз, коли я говорю слово список, ви можете знати, що значить вмісто слова список можна поставити рядок, от маючи на увазі, що ви працюєте з списком символів. Дуже зручно. Більше того, навіть є такий синтаксис Шуге. Вмісто того, щоб писати список А, Б, С, який складається з трьох символів А, Б і С, от таким чином в квадратних дужках, як тут, можна написати так, як в Java, через подвійних апострофах ABC, рядок. От це ABC – це просто синтаксис Шуге от этого. А це, в свою чергу, синтаксис Шуге от этого. От, ну, таких наворотів в Haskell багато що. Все орієнтовано на те, щоб ви записували так, як вам зручно. Насправді, цим би можна було закінчити про списки, а далі працюйте. Є два конструктора, два селектора і один предикат, і, да, і ви з цим будете користуватися і з цим будете працювати. Але насправді в Haskell надає, ну далі ми побачимо багато можливостей ще як будувати списки. Декілька простих функцій над списками. Я їх тільки тут перечислю і скажу, що вони роблять, а на них не буду зупинятися, на практичних розберемося з ними. Часу немає. Значить, функція LNG на вході має рядок, на виході ціле число. Довжина рядка. От, от її означення. Функція аргумент XS – це рядок. Якщо рядок порожній, предикат null, то довжина у нього 0. Якщо рядок не порожній, користуємося рекурсією. Беремо хвіст, перший елемент поки відклали в сторону, беремо хвіст, знаємо його довжину за допомогою цієї ж самої функції, а потім додаємо одиницю, бо ще ж є перший елемент. Тим самим отримуємо довжину списку. Функція SM – теж проста функція, яка на вході має список цілих чисел, на виході видає їхню суму. Дивимося її означення. Схоже на попереднє, насправді. І так, на вході список цілих чисел XS. Якщо він порожній, ну, то, понятно, сума елементів 0. Нічого нема. Відповідь 0. Якщо ж список не порожній, перший елемент відсунули в сторону, head від XS. Зате взяли хвіст і до хвоста застосували рекурсію. Значить, от этот от вираз SM tail XS порахує суму всіх елементів, які входять в хвіст списку. А після цього ми до цієї суми додаємо перший елемент списку, head від XS. І отримуємо суму всіх елементів списку. Функція вищого порядка. Функціями вищого порядка називають функції, у яких або аргумент є функція, або результат є функція. Ну, щоб було зрозуміло. Математика, це термін математичний. І так, функція, дві функції, які у вас постійно будуть переслідувати, які ви, так сказати, вивчите на пам'ять. Функція map і функція filter. Я тут їх назвав map1 і filter1. Map1, дивіться, функція має два аргумента. От тут дивимося, внизу вам зручніше буде. Перший аргумент – деяка функція,
другий аргумент – список. MEP1 бере от эту функцію, застосовує до кожного елемента списка і отримує результат. Тобто застосувати до кожного елемента списка функцію f. Оце і є призначення MEP. Подивіться, якщо список порожній, то, понятно, нема до чого застосувати функцію f, на виході буде порожній список. Якщо список не порожній, перший елемент head від xs поки відставили в сторонку, зато до хвоста ми можемо застосувати функцію map1, і тим самим от ета f застосується до кожного елемента хвоста і перетворить їх. А після цього ми до того, що получилося, додамо результат перетворення першого елемента списка функції f. Ну, через рекурсію. Фільтр 1, p і xs. p – предикат, xs – список. Ідея абсолютно проста. Запускаємо от этот от предикат на всі елементи списку xs і викидаємо ті, які не задовольняють предикату. Тобто залишаємо в списку тільки те, що задовольняє предикату p. Фільтруємо. Якщо список порожній, фільтрувати нема чого, на виході порожній список, менше вже немає. От якщо ж, а далі дивимося далі. А далі дивимося так. Беремо перший елемент списка. Якщо, і тут два варіанти, або предикат задовольняє цей, на цьому, видає, повертає значення true на цьому елементі, або він повертає false. Якщо він повертає false, тоді в результуючий список цей елемент не повинен попасти. Дивіться, після else. Да я його і не включу сюди, я просто візьму квіст і застосую до хвоста рекурсивно фільтр, і от це буде те, що мені потрібне. А от якщо предикат P спрацьовує на першому елементі списку, то тоді я повинен взяти квіст, отфільтрувати його рекурсивно цієї ж самої функції, а потім до того, що получилося, додати перший елемент, бо він хороший, задовольняє предикату P. От якось так ви будете писати функції на практичних заняттях і так далі. Так, отак працюють в Lisp, отак працюють ложері, використовуючи от ці базові операції над списками. Haskell джентльмен, він надає програмісту масу засобів, як будувати списки просто в один рядок. Ну, не всі, звісно, а деякі. І так, перші списки, які ви знаєте, це з якими ви працювали ще в школі, арифметичні прогресії. Арифметична прогресія, дивіться, це список дійсних або цілих чисел, яка має такий вигляд. Береться перше число, А1 якесь, і до нього додається друге число, додатнє чи від'ємне, яке називається знаменником прогресії, А1 плюс Д. Отримали другий елемент прогресії. Після цього додаємо ще один раз знаменник, отримаємо третій елемент, ще один раз знаменник, четвертий. Коротше кажучи, взяли число і до нього починаємо додавати знаменник багато раз. Получаємо арифметичну прогресію. Всім відома річ, так сказати, прекрасно, дуже часто зустрічаються такі списки. Значить, Haskell надає можливість будувати такі списки або їхні фрагменти, початки, от, використовуючи нотацію дві крапки. Через приклади йдемо. От це записано список перших 100 натуральних чисел від одиниці до 100. Насправді, що таке натуральні числа? Це арифметична прогресія, у якої перший елемент одиниця і знаменник 1. 1 плюс 1 2 плюс 1 3 плюс 1 4 і так далі. І нам треба з цієї арифметичної прогресії взяти перші 100. Значить, пишемо перший елемент прогресії в квадратних дужках. Далі пишемо дві крапки. Коли знаменник прогресії одиниця, ми його не вказуємо. Пишемо дві крапки і пишемо останній елемент. Сто. Все. Получили. От це у нас список натуральних чисел від одиниці до 100. А якщо нас цікавить, наприклад, непарні числа до 100, ну, то в нас тоді це що таке? Непарні числа – це арифметична прогресія з знаменником 1.
Тут у нас знаменник, знаменником 2, вибачаюсь. Значить, 1 плюс 2 получиться 3. Значить, записуємо це таким чином. Пишемо, коли знаменник не одиниця, от це де, або різниця, або знаменник, його по-різному називають, так сказати, в різних підручниках. Я вже і сам заплутався. Ми тоді поступаємо так. Пишемо перший елемент і пишемо другий елемент. Перший і другий елемент зададуть насправді різницю. От цей самий знаменник, цю різницю, яку ми потім постійно будемо додавати. Поэтому, щоб побудувати список всіх непарних чисел від одиниць менших 100, я пишу так. 1, далі кома 3, перші два числа, дві крапки, а далі пишу, ну, написав 99. Мог би написати 100. Мог би написати 101 місто 99, але все рівно я отримав би список, який цих непарних чисел від одиниці до 99. Тобто і от цей запис, і от цей запис. Тут коментар насправді це виходить. Це одне те саме. Це ще один приклад. Прогресія, яка спада. 10 мінус, якщо від 9 відняти 10, получиться мінус 1, да? Тобто різниця арифметичної прогресії мінус 1, 9 мінус 1 – 8, 8 мінус 1 – 7 і так далі до 1. Всі натуральні числа від 10 до 1 в спадаючому порядку. Ну, все, що тут написано. Різниця послідовності – перший мінус другий елементи. Обмеження послідовності – останній елемент. Тобто останній елемент, який тут указаний, це не останній елемент списка, насправді, а останній обмежувач, те, що обмежить. Тут, бачите, я написав 100, але насправді останній елемент в цьому списку такий же самий – 99. Просто 100 обмежує. Допустимі варіанти, дивіться. Получається, що любу таку арифметичну прогресію можна записати або таким виглядом. Є 1, є 2, є 3, це відповідно вирази. Тут ж можна вирази писати вмісто чисел. А що получиться, коли я є 3 викину? Напишу просто є 1, є 2, 2 крапки, або є 1, 2 крапки. Це ж нескінченний список. І це буде правильно. Каскель дозволяє писати нескінченні списки. Пишіть, будь ласка, і працюйте з ними. Тільки пам'ятайте, що вони нескінченні. Помилки немає, так сказати, про це далі побачимо. Лінові обчислення дають можливість в Каскелі працювати з нескінченними структурами даних. О, от на цьому в мене тут є якраз, так сказати, 15 хвилин. Це саме цікава річ на сьогодні. Формувачі. Тобто потужна можливість будувати нові списки із старих, які вже є. Дивіться, в математиці часто використовуються такі формули. Множина А – це є квадрат х, де х належить множині х. Множина Б – це є пара х, y, де х належить множині х велике, y належить множині y велике. Я думаю, що вас зустрічі математики вам не раз писали схожі формули. От. Ідея вона тут проста. Уже є якась одна або декілька множин, в даному випадку тут x, а тут x і y. І на основі цих множин я пишу формулу, яка будує нову множину. А будує множину квадратів, а Б будує декартовий добуток двох множин, тобто список множину пар. А тепер замісніть слово множина на список, і ви получите основний механізм, який називається в Haskell формувач списків. Це вираз, який задає новий список на основі одного або декількох інших списків. В загальному вигляді, загальний вигляд, вираз, який цей має вираз, має такий. Я зараз вам його прочитаю, а на наступній сторінці все розшифрую. Через приклади, бо інакше не зрозуміло. В квадратних дужках, тут були фігурні, бо ж це була тут множини, а у нас списки, тому пишемо квадратні. Тут в першій половинці був деякий вираз, який показував, як будується один елемент множини. Да? Тут квадрат, а тут пара. Значить, формувачі списків точно так же. Починається з виразу, який показує, як будується один елемент списка. Далі вертикальна риска.
А далі цей же список будується з чогось, на основі якихось інших списків, тут на основі множин, тут на основі інших списків. І вмісто от таких от записів, x належить x велике, використовується такий запис. X, стрілочка, ну, менше, мінус, виходить така стрілочка, да належить, абревіатура для належить, да, скорочення. А тут вираз, який задає деякий список. Отака конструкція, а це основні конструкції, які зустрічаються після вертикальної риски. Це називається генератором списку. А вот этот список, а вот этот x пробігав всі елементи списку. Це просто змінна. І потім вот эта змінна x використовується от в цьому виразі для того, щоб побудувати нові елементи нового списка. Бачите, тут був x, сюди пішов, тут був x, пішов. От така сама ситуація і тут. Це основні компоненти, які от тут стоять після вертикальної риски. Але нам, можливо, не всі із цих, от бачите, x пробігав всі елементи певного списку, але можливо, що не всі елементи цього списка нам потрібні. Тому ми тут можемо написати серед цих елементів предикат, просто логічний вираз, який буде обрізати, частину елементів списку викидати, щоб вони не участвували в процесі утворення нового списку. Ну, локальна прив'язка, поки пропустимо, це рідко коли використовується, ви вряд ли будете його використовувати. А давайте приклади тепер все це. І так, дивіться, квадратні дужки. Все перед вами раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість списків, які будуються на основі інших списків. А інші списки, от дивіться, список від одиниці до 10, список від одиниці до 3. Список із двох елементів 10-12, ну, в общем, або арифметична прогресія частина, або перелічення. І так, от це в нас, ну, мені простіше сказати, будує список всіх квадратів від одиниці до 10. Я думаю, зрозуміло як. Да? X пробігає значення від одиниці до 10, підносимо до квадрата, отримуємо 1, там 4, і так далі, в кінці 100 буде. Далі, п'ятий приклад, і 5. Те ж саме, але вибираємо тільки парні числа із першого десятка. Стоїть предикат even. Even – це предикат, який виділяє, буде приймати значення true, якщо число парне. А є от предикат, який на непарні числа виділяє. X плюс Y, так? Да? Кожен елемент списку – це є сума x і y, де x пробіга значення від 1 до 3, а y пробіга значення від 10 до 12. Сьомий приклад. Той же самий x плюс y, але тепер спочатку стоїть генератор по y, 10-12, а потім стоїть генератор по x. Ідея проста. В першому прикладі ми фіксуємо x, одиницю, а потім y пробігав всі значення. Від того виходить 1 плюс 10, 1 плюс 12. Получається 11, 13. Потім фіксуємо x дорівнює 2, y пробігав всі значення. Коротше, другий генератор змінюється частіше, ніж перший. Ви тут побачите, бачите, в залежності від того, якщо поміняти місцями ці два генератора місцями, отримається два списка, які містять ті ж самі елементи, але в іншому порядку. Список L6 і список L7. Це приклад, список L8 такий же самий, як і L6, але... тут якась складна формула виходить. Приклад прив'язки. Насправді я міг би, я ввожу let, вводить просто локальне ім'я для такого виразу. Тобто показує, що значення v можна вирахувати через x і y. А потім це v використовує отут, коли в місці, де будує список. Це називається прив'язкою. Скорочення просто-напросто. Позначення. На кінець ще один приклад. Перший генератор x пробіга значення від 1 до 3. Насправді, от этот x можна використовувати в наступному генераторі. Y пробіга значення від x до 3. Получається така, як би, діагональна матриця. Ну,
результат, подивитися. Так. Вот это я просто скажу, а ви самі дома пограйтеся. Насправді формувачі списків використовуються не тільки для того, щоб будувати отакі прості із одних списків інші. Формувачі списки можна використовувати для того, щоб побудувати, давати означення функції. Дивіться, функція map2. Map2 те ж саме, що map1. Є список XS, є функція F. Я хочу застосувати функцію F до кожного елемента списка XS, і це буде результат. Я там писав через рекурсію на попередній сторінці. If then else, рекурсія, але насправді, використовуючи формувач, я можу написати так. X пробігає всі елементи списку XS, і я до кожного X застосовую F, і це є новий елемент нового списка. О, фільтр. Фільтр вообще звучить тут супер. У мене є предикат, у мене є список XS. Я повинен в цьому списку залишити тільки ті елементи, які задовольняють предикату P. Так, за допомогою формувача списку я що роблю? Беру генератор списку, де X пробігає всі значення елементу X. А далі пишу обмежувач. Із цих елементів вибираю тільки ті, які задовольняють предикату P. Все, отфільтрували. От ці X, які задовольняють предикату P, сюди попадають. Цей приклад подивитесь самі. Значить, коли ви завантажите будь-який модуль в інтерпретатор, завжди підключається модуль прелюди. Він має масу різних означень. От тут прочитаєте все, що в ньому є. Пропускаю. Я останню сторінку, в мене 5 хвилин залишилося, я на останній сторінці ще зупинюся. Ті сторінки треба просто уважно дивитися. У Haskell можна будувати нескінченні списки. Тобто списки, які, ну, дійсно нескінченні. Значить, для цього можна використовувати рекурсію, арифметичні послідовності, а можна використовувати формуючі списки. Давайте подивимося декілька прикладів. Перший список нескінченний, який я хочу побудувати, список одиниць. От мені треба для моєї, для розв'язку моєї задачі нескінченний список одиниць. Ну, в якийсь момент мені треба буде, наприклад, там перші 5 елементів, другий момент 10 елементів, третій елемент. Момент, може, мільйон перших одиниць, але загалом то все це нескінченний список. Як його побудувати? От вам два приклади, як це будується. Вначалі давайте подивимося другий, once 2. 1, 1 і дві крапки. Яка різниця прогресії? 0. 1 мінус 1, 0. Значить, перший елемент одиниця. Одиниця плюс 0 одиниця, одиниця плюс 0 одиниця, одиниця плюс 0 одиниця і так далі. Обмеження немає тут, значить список нескінченний. Якщо вам так не подобається, запишіть рекурсію. Рекурсивна функція once1, яка будує нескінченний список одиниць. Дивіться, як вона працює. Перший елемент результуючого списка є одиниця. І цей елемент під'єднується до списка, який будує функція once1. А? Завертаємо мозги. От нормально, це Haskell. Якщо ви написали таку функцію, кстати, до речі, схожу функцію можна було б написати і в Java, але вона просто зациклиться. Вона дійсно буде Java, дійсно почне будувати нескінченний список. От і зависне. Haskell насправді лінивий, тому він від того, що ви написали отаке означення, це не значить, що він зразу кинеться будувати нескінченний список цілих чисел. Ви бачите, як я використовую нескінченний список цілих чисел? Я беру функцію take, а це функція, яка вибирає перші декілька елементів списку. Take 5 вибирає перші 5 елементів списку. І він мені спільно повертає, да, от на тобі 5 перших елементів списку. Але якби написав я просто once1, він би завалив отетими одиницями весь екран до тих пір, поки не зупинилася машина. Ну, чесно, це раз, що списали, те я вам і видав. І на кінець. Останній, цей приклад, далі розберетесь самі. Це, в принципі, тут був список одиниць, а тут список, нескінченний список всіх натуральних чисел, починаючи від n.
теж два варіанти – рекурсія і арифметична послідовність. А от це внизу дві функції класичні. Ви їх можете зустріти практично в кожній другій книжці по Хаскелю, в кожному другому підручнику. Основна функція primes. Функція primes будує список всіх простих чисел. Нескінчений список всіх простих чисел. При цьому вона використовує функцію divisor. Функція divisor бере на вході ціле число, а на виході поверта список всіх його дільників. Список всіх дільників числа x. Думаєте, така складна задача? Да нічого складного тут немає насправді, коли використовувати формувач списків. Значить, дивіться, що я роблю. Я беру, заставляю y пробігти всі цілі числа від 1 до x. Всі дільники знаходяться в цьому інтервалі серед цих чисел. От y пробігав всі цілі числа від 1 до x. І я тепер беру залишок відділення. X на y повинен дорівняти 0. Залишаться тільки дільники. Все. Ну, а тут нижче. Всі прості числа. Двойка – просте число. А далі всі остальні прості числа – непарні прості числа. От це в нас є нескінченний список всіх непарних цілих чисел. І я із цих непарних цілих чисел відбираю тільки ті, які мають два дільника – одиниця і само число x. Нічого складного. Все. Про літературу одне слово. Я вам тут намалював тільки 4 книжечки. Насправді в інтернеті існує маса літератури по Хаскелю, все можете читати. От 20 років вже Хаскель живе. І якщо ви навіть знайдете якусь книжку, яка видана 15 років назад, не турбуйтеся, все, що в ній написано, все буде працювати. Ну, Хаскель підтримує хорошо. От. Но я тут набрав ті книжки, які, на мій погляд, найкращі підручники. І вони по мірі складності. Перші підручники – це найпростий підручник, скачаєте в інтернеті, от, що є на Хаскелі, все остальне більш складне. От це «Ліповачі» – це книжка з голубим слоном, який називають. У нас був її переклад. От, ну, переклад вже вряд ли ви знайдете, так сказати. От на російській мові. Але от на цьому сайті ця книжка розібрана по главам, по розділам, прекрасно оформлена. Заходьте, читайте те, що вам потрібно. Курт Уїл. Ще складніша книжка. На мій погляд, це найкраща книжка по Хаскелю. І взагалі прекрасна книжка, приклад того, як можна написати хороший підручник по програмуванню. Може знайдете в інтернеті, може ні, але не розчаровуйтесь. Опять же таки є сайт, якщо ви наберете Get Programming with Haskell, це оригінальна назва цієї книжки, то ви знайдете схожий сайт, як і для Ліповачі. Єдиний недолік, де вся ця книжка виложена по розділам, що на англійській мові. Остання книжка, вряд ли ви її будете читати, це сама серйозна книжка мене. Хоча вона теж починає з нуля, але там по ній розібратися Хаскель на самому початку важко. Все, вибачаю, що затримав вас на 2 хвилини. Значить, на цьому все. Дякую за увагу. Зустрічаємося через 7 хвилин. З першою групою я зустрічаюсь. А всім остальним до побачення. Дякуємо, до зустрічі. До побачення.